українська народна казочка «Лисиця і журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. «Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу». Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала тоненько по тарілочці та й поставила перед журавлем. «Пригощайся, не погордуй, сама варила». Журавель стук, стук дзьобком, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашу, аж поки сама всієї не з'їла. А коли каші не стало, вона й мовить: «Вибач, куме, більше не маю чим угощати». «Спасибі і за те», пісним голосом промовив журавель. «А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла?» «Добре, журавлику, прийду. Чому не прийти?» каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, дрібненько покришив, склав у високий глечик з вузисенькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Їж, куменько, не погордуй, люба моя», припрошує журавель. Нюхає лисичка. «Смачно пахне», встромляє голову в глечик. Не йде голова. Пробує лапкою. Не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика. А журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки все не виїв. «Вибач, любонько», каже, випорожнивши глечика, «чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями дружити. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.